Привіт! Сьогодні знімаємо огляд годинників в Concept Store Завод. І я покажу вам, як виставити світло на стандартний блогерський сетап. Так локація виглядала до, а так уже після того, як ми виставили світло. Найчастіше в кадрі знаходиться людина, відповідно, нам цю людину потрібно максимально вигідно показати. І незалежно на що ви знімаєте, в першу чергу варто приділяти увагу світлу. Зараз я покажу, як трансформувати простір магазину в знімальний майданчик. Поїхали! Отже, ми всередині. Давайте пошукаємо точку, з якої ми можемо знімати, і максимально вигідний ракурс для того, щоб поставити стіл. У нас є, я бачу вже зразу стіл, який можна використати для цього. Максимально потрібно його віддалити від стіни або від нашого фону. Чим далі ми поставимо стіл від стіни, тим більше глибини в нас буде між об'єктом в кадрі і фоном. На цій полички дуже класно створюють направляючі лінії. Я знайшов кут. Мені здається, що цей кут виглядає найкраще для кадру. Ми пропонуємо посадити Андрія по центру. Лінії сходяться на нього. А стіл ми ставимо попереду і, відповідно, сидимо за столом. Далі виставляємо світло. Після того, як ми вибрали точку для зйомки, нам потрібно виставити кадр. Саме час знятись композицією. Картина і годинник зверху мені подобаються, а от щілина під столом – ні до чого. Підсуваємо стіл ближче. Тепер змістимо Андрія трішки ближче до центру кадру. Тепер лінії на фоні сходяться на обличчі. Вимикаємо все світло в залі, окрім шафи. Її підсвітка мені подобається. І можемо виставляти наше світло. На заповнююче світло на обличчя ми ставимо LED-панель Emlux 2250. Будемо її розсіювати за допомогою фроста. Ставимо прямо перед обличчям, трішки зверху, щоб вона гармонійно заповнювала обличчя м'яким світлом. Тейп або армований скотч – дуже універсальна історія. Але нам він треба для того, щоб прикріпити наш фрост. Це називається фрост. Що він робить? Він зм'якшає світло. Якщо ми візьмемо якесь дуже різке джерело світла, воно стає м'якшим і різкі тіні пропадають. І зазвичай м'яке світло виглядає краще на обличчі, ніж різке. Я кріплю трішки з простором всередині, для того, щоб світло могло розсіятися там. І відбиваючись від цих стінок, воно стає ще м'якше. На цій панелі взагалі існують соти, але мені соти не завжди подобаються. Вони забирають дуже багато світла, і в них плюс в тому, що вони сфокусовують світло і направляють його в одну сторону. От, але в даному випадку нам достатньо того, щоб його просто розсіяти на всі сторони. Далі виставляємо LED-трубу на фон. Тут у нас LEDGO AltaTube. Непогана труба по типу Астери, але мені дуже не подобається, що вона підключається від розетки і в неї немає своєї батарейки. Це дуже великий мінус. І якщо купляти собі, то я б, напевно, брав з батарейкою. Оскільки на обличчя у нас буде падати тепле світло, трубу я хочу зробити холодною і навіть насичено синьою. От якийсь такий. Так, на контрове світло в нас ставиться Dead Light. Контрове світло відділяє наш об'єкт від фону. Це нам допомагає, знову ж таки, зробити глибину і зробити красивий такий ореол навколо волосся, навколо плечей. Контрове світло бажано ставити максимально високо і максимально позаду людини. В даному випадку в нас тут стіна, а весь інший куток в нас вже в кадрі, тому в нас є варіант або якось виносити його прямо сюди на такому ж стенді, або поставити на шафу зверху. Здається, це дуже робочий варіант. Тут варто сфокусувати промінь і залишити його тільки на людині. Фінальний штрих. І так, давайте згадаємо, з чого ми починали. Так виглядала картинка з місцевим світлом. Вимикаємо все світло, заповнюємо обличчя, заповнюємо фон холодним і відрізаємо від фону контровим. Тепер можна знімати. Радо відповім на ваші коментарі та запитання. До нових зустрічей! Минута о часах.